Монастиря. Тут ми якраз бачимо ось ця річ, вона не територія монастиря вона тут не закінчувалася. Вона закінчилася приблизно тут. Зараз починається вулиця Соборна. Все було обнесено великим муром, і перед храмом була така площа. На цій площі стояло декілька статуй, стояв хрест. Росний саме там приблизно, де зараз знаходиться зупинка, там були двері, куди ступили, тобто і могли якраз зайти, піднятися до храму. Ось так. Ну, неділі, коли були неділі. Відповідно, з самого ранку до самого вечора храма є відкритою, тому що відбувається іноді декілька богослужінь. Ось так. І якщо говорити вже за храмом, там був город, там був сад, ось було невеличке поле, і за тим всім вже був далі ліс. Ось. І тут, наприклад, зараз є ось цей центр столиці. Thank you.